Минулого року і позаминулого займалися збором коштів для дітей, хворих на цукровий діабет. І купили разом, зібравши 253 тисячі гривень, купили 11 інсулінних помп. Цьогоріч на акція пройде під гаслом «Почуй світ», а гроші збиратимуть для дітей з вадами слуху. Близько 300 дітей та більше 1 мільйона дорослих в Україні мають порушення слуху і потребують слухопротезування. В тому числі в 11 тисяч дітей та 100 тисяч дорослих діагностують глухоту. Для своєчасного виявлення втрати слуху, а це вік до 3 років, потрібна сучасна апаратура, якої в області зараз нема. Щоб не було таких в нас випадки, що дитині 2 роки, 1,5 року, 2-3 рочки ставлять просто затримку мовного розвитку. І ми не можемо точно виявити, чи це внаслідок, чи причиною служить патологія слуху, зниження слуху. Тому що ми маємо об'єктивний метод обстеження. Це для діток більше старшого віку, зокрема, це 5 рочків і більше. А до 5 років ми не маємо цього сучасного методу обстеження. Тоді ми надіємося, що все ж таки залучаться меценати області, залучиться населення, і ми будемо оволодіти тим сучасним методом обстеження. Цього року до акції планують залучити 1000 волонтерів. Це учні шкіл, студенти, члени молодіжних та дитячих громадських організацій. У кожному районі області будуть створені штаби акції та загони волонтерів, а участь у ній можуть взяти усі охочі. Особливо ми пишаємося тими дітьми, молодими людьми, які кожного року гуртують навколо себе більшу кількість волонтерів для того, щоб приймати участь в акції. Акція є достатньо прозорою. В принципі, випадків якихось зловживання чи скринька чи іншими у нас в Тернополі не було. Наші волонтери завжди мають анкету волонтера з фотокарткою, де написано ім'я, прізвище по батькові. Ми з ними складаємо угоди, якщо цей волонтер, якщо цей добровільний помічник не досяг віку 18 років. Тобто наші волонтери, вони будуть ходити збирати кошти виключно 27-28 квітня з цим бейджиком волонтера і зі скринькою, яка опломбована. На зібрані гроші для Тернопільської області планують закупити один апарат для екоскринінгу для пологового будинку чи пологового відділення, а також забезпечити обласну дитячу лікарню 1 клінічним аудіометром та 1 імпедансометром. Якщо після цього гроші залишаться, то організатори планують закупити і слухові апарати для дітей з вадами слуху.